Доброго дня! Вас вітає канал заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочеться представити вашій увазі нову сівалку «Січ-3.6». Ну, сівалка не нова, вже у нас є модельний ряд 4.2. Зробили зараз 3.6 захват по багаточисленним проханням фермерів, тому що 4.2 – це все ж таки трактор від 100 сил. Тому ми вирішили піти на зустріч нашим клієнтам і зробили сівалку захватом 3,6 метра. Значить, ось так вона виглядає, більш компактно. Деякі зміни у нас з'явилися в принципі в самій конструкції, незважаючи 3,6 сівалка або 4,2 метра захватом. Деякі зміни відбулися у нас конструкційні з того моменту, коли цю сівалку ми представили вперше. Значить, бачите, прицепний пристрій до трактора, він більш легкий, більш простий, не такий, як на 4.2 сівалці, тому що на 4.2 сівалці там транспортний пристрій ще може бути в комплекті, тому там це прицепне воно дещо таке більше, мощніше. Так, що насамперед у нас змінилося? Змінилися у нас стійки турбодиску нашого турбоножа. Ось детально покажу вам, що змінилося. Раніше це була стійка з полоси. Вона була хоч і зі сталі 45, але без загартування. І тому при там невеликих таких там поворотах, або якщо була деяка перепона на полі, стійки з часом підгинало. Тому ми вирішили змінити конструкцію і от зробили ось таким ось чином. Квадрат 42 на 42. І також ми зробили поворотний механізм, який дозволяє 7 градусів право-ліво відносно осі. Він рухається. Це зроблено для того, щоб якщо буде якась перепона, то турбодиск таким ось чином мог її обійти, скажімо так, і не зламатися, в принципі, не повредиться. Ось така. Повторюсь ще раз. Поворотний механізм. 7 градусів відносно право-ліво. Також змінили самі вижимну систему сівалки. Сівалка вижимається повністю. Підсилили ступицю опорно-провідного колеса. Підсилили самий кронштейн, так називаємо ногу, як ми всі. Для колеса, для цієї всі системи. Ось тут зробили, розширили. Раніше тут було вуще, мабуть, що в половину. І тому ця втулка була також менш такою міцною. Тому можливо, її могло через деякий час розбивати. Тому ми підстрахувалися. В принципі, рекламацій не було по старій конструкції, але ми вирішили підсилити теж цей вузол. Бачите, яким чином ми це зробили. Є захисний кожух від пожежних залишків. Це прикриває. Тут ще теж буде захисний кожух. Змінили також систему заглиблення сівалки. Зробили ось такий от механізм. Він за допомогою ключа спеціального, який ложиться у зіп, крутиться. Система, ну, подібна як опорне колесо, наприклад, в плугу там крутиться таким чином. Тобто там винт з крупною різьбою крутиться. Воно якщо... Ну і труба в трубі. Така схема. Тобто викручується, це опускається. Або ж максимально, як воно піднято, це в такому положенні сівалка максимально буде заглиблена.
максимальна вага буде на сушники. Також змінили ступицю в сушнику. Значить, раніше вона була чугунна на два підшипники, але все одно при сухих ґрунтах, при великому навантажі, коли сівалку донавантажували пружиною, вона лопалась, не витримувала чугунну ступицю, тому ми зробили штампосверну, стальну, замінили на вже проданих сівалках людям, щоб не було проблем. В декого вони були, ми замінили, а декого їх і не було, але ми все одно замінили. Ось такі зміни. Так, ну в цілому ця сівалка не менший захват, в цілому вона така ж сама, як і 4.2. Ті зміни, про які тільки що розповів, це ті ж самі зміни стосуються і сівалки 4.2 захватом. Все те ж саме, тобто залишилось прикотуюче колесо, те ж саме, оснащене чистиком. Воно зроблено точнісінько так, як на сівалці Great Plains. Висівний сівалки SZ, звичайний наш, всім дуже добре відомий. Всі знають, як з ним поводиться, всі знають, як його виставляти, всі знають, де, якщо з часом потрібні будуть запчастини, де їх, ну, десь ми також ремонтну пригодність теж враховували, коли розробляли цю сівалку. Ось так виглядає привід на тукову систему. Ось бачите. Там без захисного кожуха. Спеціально хлопців попросив не ставити, поки що, щоб було видно. Ось така от. Ось такі от модернізації. Механізм передач залишився такий, як і був. Там принцип такий, як на сівалці УПС-УПН. Можливо, хто не бачив наші попередні обзори, так закрутили. Зараз відкручу вам, покажу. Так, зараз відкрутили. Якось хлопці перестарались, сильно зажали. Бачите, такий простий, надійний механізм передач на 15 передач. Можна добитися любої норми висіву без проблем. На добрива, на саме зерно. Ось так це все виглядає. Ну і ще раз, присадний пристрій. Він регулюється по виліту. Бачите, є тут отвори, по яким можна зміщувати і регулювати длину виліту ось цієї частини. Тут теж є варіанти самого прицепчика, на які отвори ми виставимо, залежно яка навізка в трактора, імпортний це трактор чи наш вітчизняний. Ось так це все виглядає. Сівалка, вже можна її заказати у нас, позвонивши нам за телефонами, які будуть вказані в описі під відео. Так що, дзвоніть, замовляйте сівалку. Сівалка надійна і в наших погодних умовах останніх років дуже актуальна зараз система no-till, і також нею можна працювати і по mini-till, можливо, по традиційній технології, знявши ось цю батарею турбодисків. І так само ці турбодиски, другий ряд, теж все знімається. І можна працювати як звичайною сівалкою по традиційній технології. Повторюся ще раз, сівалка Січ 3.6. Зроблена вона спеціально
під трактор потужністю від 90 кінських сил. 90 кінських сил буде достатньо для того, щоб працювати цією сівалкою. Ще раз обійду сівалку, покажу вам загальний план, як це все виглядає. Ось так це все виглядає. Дякую за перегляд. До побачення.